обстріл вівся з градів. От. Тут кімната, де діти могли відпочити. Склад, там клас був. Дітей не було, але знову ж таки діти цього населеного пункту залишилися без школи. От такі руйнування ми бачимо, ворог продовжує нищити інфраструктуру населених пунктів Запорізької області, Запорізького краю. А це місцева жителька Олександра. Жінка каже, кожного вечора спускаються у підвал, адже бояться чергових обстрілів російських військових. Підвал у нас шикарний, ми ж там вже кочуємо в тому підвалі третій місяць. Доброго дня. І сусідка в мене спить, і куми, і там ще з вулиці. І оце бомбили, всі позбігалися, сиділи, молились і божились. Оце крили 18-го, підвал колихало. Представте, які це удари, які це там підвал на три плити. Згадує жінка й чергові обстріли, що сталися 18 травня. Внаслідок атаки зруйновані десятки будинків мирних жителів та дитячий садок «Калинка». З 18-го останній раз дуже обстріляли. Час крили, час. Це просто буват. На все село попало, на всі вулиці. Людину, що било, ну, на тій вулиці, де воно, бачите, криша синя, от там убило людину, чоловіка, скільки, годів 60 йому, так? Да? Ну, так, да, з бабушкою живе, з бабушкою жив, бабушки 85 чи скільки, сама вуличка осталася глуха, ну, це просто страшно, страшно і все. На вулиці, де живе Олександра, нині проживає семеро людей. Інші евакуювалися. З дітьми в основному повиїжджали. Зразу з дітьми повиїжджали. І вже до останнього це як уже дуже покрили, ще там виїжджали. Ну так, повивозили і стариків, і молоді. Ну, мало хто лишився. Кого хазяйство, це хто держить хазяйство. Отак, самі такі вже сильні лишилися. Ось-ось сусіди, бо нема куди поїхати, дві корови. Альона Анталуха, Віктор Петрович. Новини на Суспільному. Запоріжжя.